Он на лопату налипає. Налипає сильно на лопату? Ну, а так, тапочки? На ноги налипає, так, да, бо воно небагато дождя пішло на цей. Та що, на завтра ставиш? А ти клубніку не вибереш? Ти там більше знаєш, як її вибирати. Ладно, спасибо тобі. Іди тоді, я виберу. А це знаєш що, син? Оці причанделя зараз забереш, бодиля, клубніки, і туди її завези. Це мені на Русановку. Це моя кофта. Да. Ну, це все, мабуть, туди забери, отнеси. Всі оці сапки, я вже нічого сапати, нічого робити не буду, вже пізно. Так, це сюди клубнику. Всім здравствуйте, ребята. То я з вами не поздоровалась, якраз вийшла на город. От, бачите, що ми творимо чудеса на городі. Ой, нам сьогодні дощ помішав. Ну, як помішав, він хорошо, що пішов. Ну, таке, поля потіло. Я вам зараз покажу, наскільки. От тут уже, бачите, воно і сухе. О, це таке. Тільки від роботи нас відігнав дощик. Ну, і якщо пішов це він вечором і на листочки, питання, ну, така влага, перепад, хороший. От. Вчора вечором я вибрала земляніку тут садову, почистила, заморозила, такий латочок хорошенький получився. І бачу по дню, за день трошечки підспіла ягодка. І навіть такий дощик маленький, хорошо ягода буде наливатися. Ой, вона мені прямо взагалі напоминає губну помаду, гляньте, яка красива. Бачите, красота яка. Неземная, ароматная. Вкуснячая земляника садовая, така вкусна. Ну, ця земляника теж уйде уже на викопку. Сьогодні, та й вже вчора я редиску вибирала. Є редисочка, сочна така. Ну, нічого її ще не поїло, але я бачу, такі літають біленькі, якісь як пиль. От, редиска, бачите, така є. Не буду рвати вже завтра, хай росте за ніч. Таке як пиль, видно, це якась тля. І навіть на горошки побачила, що є. Ну і це, мабуть, вона і на капусті буде ця тля. Ох, земляніка, не нарадуюсь я. Тачкою заїдь. І оту клубніку забереш і туди до гною, але на гній вже я сама там її оформлю. Акуратно помідори, Костя. Помідори мої, акуратно. Тут я днем перепахала все грабельками. От лізе бур'ян страшне. Прямо тако, його чух-чух-чух граблями, а прямо одне біле, як мукою посипано. Прийшовся невеличкий дощ. От, ну таке синє по городу йшло. По городу взагалі таке синє-синє. Йшло воно десь, ну, отам Одеса, а воно з цієї сторони йшло. От між Одесою і Ніколаєвом, що там є, які там є часті города. В общем, десь оттуда воно цупило з вечора. Ну, не гриміло, не блимало. Значить, давайте я вам так от покажу. Чуть вище стану. Во. Бачите? Оце такий больший, длинний участок у мене був в Русановці. От він аж сюди. От. Клубніка Русановка, ультраранній сорт. Вона сама тут у мене без ніякого агроволокна, без ніякої підкормки. Воно мені не треба, тому що клубніки і так дофіга зимніше її підкормлювати. Плюс я її не продаю, а вирощую для себе. Ну і хоч і для себе можна було б там підкормку робити, якщо клубніки там садиш взагалі чуть-чуть. Все-все убрали, ви бачите, вообще під корінь, де отут ягодка осталася, вот, я її зараз ввечері уберу, маленька, вкусненька, сладенька, я її утром їла з вареною овсянкою. Ольга мені зварила овсянку і сливками, то есть, обыкновенно на воді овсянка, і туди кидаєш сливки, і доварюєш, виходить, вкуснотища.
Вот. І все, викапуємо. Русановки тут більше не буде. І так, як я говорила, земляника теж дороде. І земляніку теж убираємо, її тут не буде. Розана уберемо від розани, візьмемо хвости, вуса. Там вон є розеточки, вона дала. І все, тут не буде. Все, цей участок отработав. Тут ягод не буде, хоча це половина огорода ягодника. Так, тут у нас королева Єлизавета пожовтіла, азота надо. Ну чим я її можу підкормити? Зараз сильна спека, 30-34 градуса. Це кропити надо, і, ну, не бачу смисла, там ягоди соберемо, все її теж викинемо. І вебеніл. Вебеніл, теж він вибереться. Ну, це середньопізній сорт, клубніки ще є дуже багато. От, теж ми її повністю виберемо. Ці всі сорта у мене є от тут. От, ми весною їх посадили. Вони всі сохранені тут. Вони вже почнуть працювати нам на наступний 22-й рік. Звісно, якщо бомбу сюди нам не кинуть. А якщо кинуть бомбу, то вже будемо, не знаю як. Так, горох. Вкусний, сладкий. Бачите, ще краплиночки є дощика. Такі водички. Горошок, пускай він за ніч нап'ється водички, і утром можна буде прийти і полосувати органічним горошком свого участка. Так, ну, гони тут такі ж самі, як і внизу. От ми бачимо. Так що по клубніки, дивіться в мене на каналі, що ми тут посадимо. От, і давайте зараз по ягоді. Ягоді вибеніла, вона така тьомна, тьомна. А днями така гембата розвалилася, попекло її сонце, погоріла. Надо її вибирати. І, звісно, ввечері не вспію всю вибрати. На час добрий полосувати по неї. От, ну я зараз виберу русановку. А було би хорошо, дуже багато времени потерялось в чому. Так і ви, ребята, теряєте время, ну, возможно, не всі, хто мене дивиться. Є такі соцсети, а їх зараз багато розвелося, в особливості TikTok. От я вам зараз скажу, як я потеряла время, хоча от цю клубнику я могла убрати, і на утро в мене вже цей кусок був би чистий. От. Оцей кусок би на утро був би чистий. Я вибирала ягоду, Костя йшов, викапував, я потім брала мотигу, мотига все пересапувала, переволочила і все. І земля влежується, і на завтра би ми тут вже садили другу культуру. От. А виходить так, зайшла в дом, телефон я з собою на огород не беру, тому що мене будуть відвлікати то дзвонками, то сообщеннями. І зайшла я в дом. Зайшла в дом, один чоловік написав, поговорив, а це все в вайбері, поговорив, там пропадає перепела і так далі, доставки інкуб яйця в Луганську область, ну, в общем, недорозуміння там, і хочуть перепілок, кажу, беріть по місту жительства нема перепелов, ну, в общем, поговорили, це ж так, 2-3 минути не поговориш, а минут 15-20 зайняла у мене. Потім же, бачите, скільки мушійки кинуло, оця мушійка. Я ж вам кажу, якщо її не пахати, то не сапати буде заросший огород. Так о чому я говорила? І потім теж з одним чоловіком треба було оформити заказ. Теж раз, два, три пообщалася, теж зайняла время написати. О, бачите, скільки тут клубніки. Це все з одного куста. Вона ще ось на цю сторону. На її ягода. На цю сторону є ягода. От. Один куст. І це вже вона вибиралася. Ось старий куст. І виходить, що скільки потерянного времени, а воно могло піти в роботу, в роботі переробитися.
Вот. І був би толк. От я вам і хочу сказати, скільки времени ви теряєте? Чому ви нищаєте? Чому народ нищає? Чому Сорос над славянами сміється, над Совєтським Союзом бывшим, над русскими смеете, потому что вы живете на одной ладошечке, яка вас кормит, и вы на ней не можете уместиться, и вы на ней грызетесь, хотя вы эти все пальчики, яка ладошечка вас держит, а вы грызетесь, хозяйка пришла, теряете драгоценное время, и тем же вы нищаете. А нищаєте, що ви нічого не робите, а сидите в соцсетях. В соцсетях. От вам аналогічна примір. Отвлеклась. Ну, це моя робота, звісно, да? Прийняти заказ, це мої заробітки. Ну, тобто, час, яке я потеряла в соцсетях, я його не зробила. Завтра мені прийдеться доганяти. А завтра, завтра мене жде черешня. Мені треба її дреглювати, ставити дегідратор, сушити. А на завтра мене жде клубніка, яку я не вспію вибрати, хоча це я могла переробити після обіду. Клубніку вибрати ввечері, перечистити, що поставити в сушку, що поставити в морозилку. От. А я потеряла от яке время. Так же само і ви теряєте, ребята, время, але ви не розумієте, ви думаєте, це так. Сьогодні, завтра, послезавтра це все розрішиться, все буде хорошо. А кукиш, нічого хорошого не буде. І не ждіть, що це все розрішиться буквально там за місяць, за два, за осінь, за зиму. А зима та ж сама, як і літо, вона навіть і більше. Літо там 3 місяці, а зими 8 місяців. Зими, якої треба кормитися. От так. Мене ще знаєте, що жде? Тоже невиповнена робота, а це все сідає, сідає, сідає. І на тобі, знаєте, як на гірки. Одна гірка не зроблена, тобто не покроплена картошка. Картошку треба було покропити ввечері, щоб на утро попадав жук. В скверику покосена трава, не кинута мульча сюди. Акуратно треба буде пролазити в ці хащі і сюди запихувати мульчу. Це не дороблено вже, мабуть, з днів 5 або з неділю. Сюди мульча не доложена. Тут теж трошки не доложено. Оці недороботки, вони виливаються в тому, що тут зібрав урожай, буде хороший, а тут по якійсь причині піде трава і полопає земля. От того, що тріскається земля, клубні маленькі, навіть більші, вони починають поступає гарячий воздух, і вони можуть бути і не созрівші, тобто картошку викапиш, вона там м'яка, туди-сюди. От так. От так. Особливо зараз ці рулетки. Дивишся, негатив, матюки, кожен кожного хоче унізити, чимось обізвати, обливати, обригати. От. От так. Що Асінька? Ввечері дивлюся, Ляля у мене спить, а он же жужа вийшла. Там он виглядає. Що вони тих жуків всяких збирають? Но медведки я не бачу. Медведки в себе в огороді я не бачу. Тому що якщо б була медведка, знаєте, так упопоряна була б земля. Но медведки, слава Богу, немає. А там, де клубніку доставали, там отакий маленький березняк. Березняк, він такий білий, а чорна голова маленький є. І якщо зараз посадить туди культуру, він може її під'їсти. Хорошо би було б в ідеалі це перепахати мотоблоком, але це підніметься вся почва. Треба дні 5 неділю чекати, поливати, щоб вона утопталася в катком її вкатувати, щоб вона була плотна, тому що якщо посадимо тут овочі, вони де корні буде більше воздух ходити. От, проблема в мене в цьому году. А от дивіться, що вони роблять. Бачите, дівки, тайга, жужа сидить на пеньочці, на шиферинці, жде, що ти там ждеш. Огурці в мене в цьому году геть слабо
слабо всходять, і мочені, і не мочені. Оце огурці перві садені, це огурці вторі садені, а це огурці треті садені. А там, бачите, такі ямки, це вже по четвертому разу я посадила. Це капець, це капець. Чи семена такі, чи що, я взагалі не знаю. Взагалі не знаю. Помідори із цих ранніх. Треба буде набивати, Кості говорила, кілки набити і підв'язати їх, тому що будуть падати. Ще якщо будуть плоди тяжелі, це крупні помідори, то, звісно, треба підробити їм таку опору. Черешня. Ану глянемо, що тут на черешні. Вже чорніє вона, чорніє з кожним днем. З кожним днем. О, сьогодні взагалі така темна. Темна, на вершках ще чорніша. Ребята, покропили якимось ядом. Ну, не якимось, я знаю, яким я ядом кропила черешню. От. І не летить, шпаки не летять на цю черешню. А мені то їсти можна чи ні? А чи мені їсти можна цю черешню? Ольга, ти до мене? Ти до мене? На черешню? Ну йди попробуй. Та не трогай там, доці, нічого. А, хорошо. Ану, ану. Черешенька. Це є черешня рання, це у нас втора вона. Рання, та вона геть мілка. А це Валерій Чкалов. Чи є в неї черв'як? Ну, Ольга зараз прийде, буде пробувати. Якщо є черв'як, ну, я думаю, черв'яка не повинно було бути, якщо кроплена черешня. Цю кошку звати Ася. Це хазяйка, яка живе на огороді. О. Вишенька теж назріває міленька. В цьому году вишеньки миленькі і черешні миленькі. І черешні миленькі. Ой, як би мені вийти, щоб менше толочиться. Це отак, ребята, у мене в садку. Ще є от черешня. Я не знаю, як вона називається. Це малинка. Краса Росії робила обзор. Є в мене на YouTube-каналі. Тут, де я загрузю відео на хитручки на дворі. Ні, на хитруки или на жизнь. Є обзор на малину Краса Росії. Шикарна, вкусна. Там у мене всі ягоди, ті, які ми їмо, які вкусні, які іменно мої діти їдять. От. Я якихось там привілегій риночних таких не встановлюю там. Мені головне, щоб ягода була вкусна. От. А це якась черешня теж. Ну, якась плотненька, длинненька. Той год вони такі, погоріла була черешня, і ми її не попробували. Яка вона на вкус. Що це за черешня? Єжевіка. Я вчора розказувала, да і не указала вам, да, про єжевіку. Дивіться, скільки в мене єжевіки, красавіці. Ну, вона вся на железному каркасі. Ось такий каркас железний. І тут каркас железний, він тріугольником і вгору зроблений. Ось тако. Шух. От. Надо квадратний робити, ми тріугольником зробили. Так, і тут я посадила руколу, посадила і шпінат посадила. Пускай далі. Буде нам ще цю редісочку ще одну посадити. Тут посадила ще петрушечку. А це вишню покупала дуже вкусну, крупну. Видно, мене обдурили. Вона на шпанку похожа. Обикновена така водява. Так, якби отсюда вийти. Опана. І все, мабуть, вже завершення відео буде. От, ну, от то, що я вам і хотіла сказати. Скільки я утеряла сьогодні времени і могла зробити нормальну роботу. А я роботу не зробила, тому що задержала мене соцсеть. Ну все, ребята, на цьому участку перчик, який я садила. Ірина казала, буду наблюдати, я вам зроблю обзор, покажу по перцеві. А це у мене отака красивенька, висаджена цибулька, яка сіялась з чорних сім'ян. От, і буде вона у нас на тиканку, на сеянець. На следующий год. Ось така ось та цибулька, що на баночки продають. Оце вона з цього буде.
посадила густо. От, якщо б я посадила рідше, було так би, як і вверху. І тут у нас теж горошок. А ну перестань! Ну не дай мені слово сказати. Так, і осталось мені ще покропить сливи. Пускай прийдуть оці такі циклон дождей. От, і треба буде покропить сливи. Сливи у мене є. Скільки? У мене тільки у горки 3 дерева, потім кругла рання. І кругла, от це от м'ясиста фіолетова, що ми її сушимо, їмо. У мене її велике дерево. Шикарна слива, медова. Ну, це не та, що медова, але, в общем. Що там, черв'яків нема, Ніколаївна? Вот так. Все, ребятки, всего вам доброго. Я піду виберу русановку і ще трошки виберу, вибеніла, наскільки вспію. Вот таке небо. Сьогодні 10 июня 2022 год. Вот. Це в мене ще грязний остався кусочок. Отут морковка посадена. Вот. Ну і пускай вона хорошо вийде, я її пальчиками щип-щип-щип вищипую там, де травичка взійшла. А так все у мене чистота, порядок. О, чистота, чистота, порядочок. Оце нам ще овощі пересадити, тобто рішити проблему з клубникою. Клубника дуже багато займає времени. Ну і потім включиться клубника, тобто крижовник, включиться малина. І отак ми і живемо. Красиве, гарне, тихо, но парко. Я вийшла на город, думала дощ, взяла з собою кофту, а воно аж спина мокра. Так що паре. Так. Що там з черешні? Не бачила? Черв'як є? Я ж не перевіряю. А що ти так з м'ясом їсиш? Ну правильно, протеїн. Всього вам доброго. З вами була я, Хитрук Єлена, житель України, город Первомайськ Ніколаївської області. Всем добра. Ну и цінуйте своє время. Конечно, по желанию. По желанию. Ну а я сниму вам видео потом, покажу, як буде тут все чистенько. Це все робиться оцими рученятками. Вот. І що ми тут посадимо. Всем пока. Буду монтировать вже відео, вам там трошки загружать про сушку, про перепілов спрашуєте, трохи про перепілов вам загрузю. А отак взагалі геть времени. Ну що, нема м'яса? На язиках, на, в роті там не відчувається м'ясо? 10 раз кажу, я не перевіряю. Ти не перевіряєш? А раніше перевіряла? Їсть з м'ясом. А ти чого не миєш? Вона кроплена, ти черешня. Все, ребята, всем всего доброго. А у нас уже крижовник. Я руки не мию. Крижовник порозовів уже, Оль. Він теж кроплений. Все кроплене. А картошка не кроплена. Завтра буду кропити картошку. І з Костю буду кропити картошку. Він де кропить, я вам розкажу, як правильно кропити картошку. Я дивлюся, як мужики по 50, по 60, по 70 лет. Ну хай молодий там дурний, або неопитний, або йому ніхто не підказав. Як мужики неправильно кроплять картошку. Я вам завтра покажу, як треба правильно кропити картошку, щоб іменно ви її покропили, а не покропили своє полушар'я. Всім пока!